Отже, лабораторна робота, виконуючи яку ми з вами отримаємо сертифікат з курсу «Вступ до CAD-систем. Навчання Fusion 360 за 90 хвилин». Отже, для цього вам потрібно підписатись на цей курс Autodesk Design Academy. Ми будемо виконувати тривимірну модель лампи, виконуючи Autodesk Fusion 360. За умовченням ми бачимо налаштований інтерфейс даного додатку. По-перше, є ось така панель, яка має назву панель додатків. Вона надає доступ до панелі даних, де зберігається в хмарному сервісі інформація. Дозволяє створювати нові типи документів, зберігати документи та скасовувати та повторювати дії, які ви виконуєте за допомогою ось цих керуючих елементів, піктограм. Під панелі додатків розташована панель, справа від панелі додатків розташована панель управління профілем та допомогою, налаштування додатку Fusion 360 знаходиться саме під піктограмою вашої аватари. У налаштуваннях ви маєте змогу задати одиниці виміру, інвертувати колесо миші під час масштабування та безліч інших функцій та їх налаштування наведено тут. Також є можливість використовувати інші мови для інтерфейсу, але немає української мови, є три азіатських мови – французька, німецька та англійська. Далі, маємо змогу користуватись системою навчання з даного програмного додатку та системою допомоги у ось цьому елементі та декілька інших елементів. Ось цей годинник нам вказує на те, що ми працюємо в онлайні. Якщо у нас відсутній інтернет, в офлайні працювати можливо, але якщо немає доступу до інтернету, запустити цей додаток буде неможливо. Отже, у нас є інструментальна панель, яка містить перемикачі типу робочого простору. У Fusion є декілька робочих просторів. Простір для моделювання має назву дизайн, профіль для візуалізації має назву рендер, профіль для створення анімації має назву Animation, профіль для виконання розрахунків має назву Simulation, профіль для моделювання процесу обробки заготовок на станках має назву Manufacture та робочий простір для плоских кресленників має назву Drawing. Також кожному профілю відповідає свій набор керуючих елементів. Ось бачите, якщо ми змінимо інтерфейс на якийсь інший, то бачимо керуючі елементи, які відповідають цьому робочому простору. Ну, інструменти також. У нас є видовий куб, завдяки котрому ми маємо змогу працювати з видами наприклад ось таким чином. Якщо у нас є якийсь елемент, за допомогою видового куба ми маємо змогу перемикатись та клацаючи на відповідні сторони перемикатись до відповідних видів. Домик Home
має доступ встановлювати ізометричну стандартну проєкцію. А також у нас є по правому кліку миші допоможне меню. Це меню має назву меню полотна і маркування. Воно має вигляд колеса, і за допомогою цього колеса найбільш використовані команди можливо повторювати або обирати із цього меню маркування і полотна. Також у нас є шкала часу нижньої частини. І саме на шкалі часу відображається весь алгоритм побудови вашої тривимірної моделі. Є браузер у левої частини, який містить елементи, з яких модель складається. Все починаючи від планів та ескізів до деталей і зборок. Браузер служить для редагування об'єктів і контролю їх відображення. Тобто ось це було створено тривимірне тіло, коли воно було створено. Тут була додана тека body тіла і тіло номер 1, тобто ось цей паралепіпед. Є у кожного цього елемента керуючий елемент відображення його на екрані, який можна активувати, вмикати та вимикати. А також у нас у нижній частині є навігаційна панель. Це панель навігації і параметрів відображення. Панель навігації містить команди, які ми маємо використовувати для масштабування, або ми маємо використовувати колесо миші. Панорамування, обертання – це зажате колесо миші та клавіша Shift. Зажате колесо миші – це переміщення. Можливо налаштовувати відображення елементів та візуальних стилів. Та можливо використовувати декілька multiple view, тобто декілька видових екранів, як у 3D Max, наприклад. За умовченням у нас використовується один видовий тривимірний екран. А отже, це був короткий обзор інтерфейсу. А ми з вами, по-перше, додаємо проєкт, відкривши Data Panel, панель даних, натискаємо кнопку New Project та, можливо, написати названня нашого предмета. Та фамілія, прізвище виконавця. Наприклад, ось таким чином. Далі відкриваємо цей проєкт. Та за потреби ви маєте змогу додати викладача або іншого студента, з яким ви виконуєте цей проєкт. Для цього перемикаєтесь на вкладку «Люди», «People» та додаєте email-адрес вашого колеги, якого ви додаєте до вашого проєкту. А отже, після створення цього проєкту нам потрібно буде зробити починати створення лампи. Отже, я видалю непотрібний елемент. Можливо, збережемо пустий проєкт
задамо йому назву лампа та натиснемо кнопку збереження. У Data Panel в пункти керування проєктами та документами ви побачите, що було додано та збережено в хмарному сервісі цей проєкт лампа. Отже, нам потрібно буде, по-перше, створити ескіз. За допомогою кнопки створення ескізу на боковій панелі, на боковій площині ми створимо ескіз. Після створення ескіза відкриється інструментарій праці з ескізом, тобто плоскі об'єкти, фігури, та відкриється скетч палітри керування працею ескізу. Нам потрібно буде натиснути кнопку Lookit для того, щоб нормалізувати вид відносно екрану. Ось таким чином. А після цього нам потрібно буде створити підставку для нашої лампи. А для цього ми створимо rectangle, тобто прямокутник з розмірами 32 на 125 міліметрів. Отже, вільно створюйте прямокутник, далі обирайте інструмент додавання розмірів та надайте розмір 125 на 32 міліметр. Після того, як ми створили прямокутник, нам необхідно буде за допомогою команди створення тілоберту вийдемо з ескізу, натиснувши кнопку Finish Sketch. Оберемо команду створення тілоберту Revolve та оберемо ескіз, який маємо обертати. Після цього, як було вибрано цей ескіз, потрібно обрати вісь, відносно якої ми будемо обертати наш елемент. Тобто ось цю ребро можна використовувати у якості висі оберту. Градус оберту Angle 360, Operation створення нового тілу та натиснемо ОК для завершення розробку тілу оберта. Звичайно, ми могли створити циліндр за наданими розмірами, але цей метод більш цікавий з точки зору розробників цього навчального курсу. Отже, а після цього нам буде потрібно зробити заокруглення верхньої межі. Оберемо інструмент Fillet, оберемо ось цей елемент та задамо радіус скруглення 15 мм. Ось таким чином. Надавати це значення можливо за допомогою вводу відповідне поле або в ручному режимі, змінюючи оцей показчик наочно. Отже, створили скруглення, натиснули ОК. Далі. Нам потрібно зробити пустотілим цей елемент підставки. Для цього ми виріжемо з нижньої частини цієї підставки матеріал,
команду, яка має назву Shell. Вже активуємо команду Shell, обираємо нижню площину цього елемента та задаємо товщину стінки 5 мм. Ось таким чином. Натискаємо клавішу ОК для завершення ввода цієї команди. Команда створення пустот Shell. Далі нам потрібно буде створити новий ескіз та у якості площини розташування цього ескізу ми оберемо верхню частину цієї підставки та натиснемо на кнопку Locate, щоб розгорнути нормально до вікна цей елемент. Нам потрібно буде створити на цьому ескізі коло радіусом 20 мм. Отже, обираємо коло на ось цієї середньої лінії, створимо в будь-якому місці радіусом діаметром 20 мм, ось таке коло. Це буде отвір для встановлення кріплення лампи. Ви маєте змогу побачити, як виглядає ця лампа. Ось тут. Тобто ось це кріплення, його діаметр 20 мм буде. Далі. Після створення кола нам необхідно розташувати його від центра підставки на відстані 85 мм. Отже, оберемо розмір та відповідним чином проставимо між центрами та задамо цей розмір 85 мм. Завершимо редагування цього ескізу, натиснувши на Finish Sketch. Та використовуючи команду Extrude, ми зробимо ось тут отвір. Обираємо отвір, команду Extrude. Ось нижню частину направимо його. Операція, яка буде виконуватись, це вирізання CAD. З допомогою команди Extrude ми як можемо наращувати геометрію, так і створювати отвіри. Натискаємо кнопку ОК. Ось таким чином ми отримали ось цей отвір, у який ми помістимо профіль кріплення торшеру нашої лампи. Отже, далі нам потрібно буде створити на фронтальній площині ескіз. Оберемо фронтальну площину. Тобто ось, пробачте, не вгадав площину. Ще раз. Треба було обрати ось цю. Так, ось фронтальна площина. Ескіз має бути саме на неї. Можемо дивитись на видовий куб для того, щоб була нам підказка, яка площина в даний момент знаходиться. Нам потрібно буде спроєктувати в ескіз середню лінію по отвору. Для проєктування елементів з геометрії на текучу площину ми скористаємось командою
Project. Project Intersect. Але я таким чином не бачу. Ось таким чином. От. Ось таким чином ми мали би спроєктувати цей елемент. Ось. Була додана відповідна геометрія з помощью команди Project Intersect, тобто пересічення. І нам потрібно після цього буде зробити наступне. Отримати між двома точками на отвіру пряму лінію. Ось тут. Для цього можливо перейти у фронтальний режим. Там можливо задати ось тут лінію. Також нам потрібна буде центральна точка між цими, центральна точка, тобто середина цього отвіру. І саме з цієї точки нам буде потрібно починати робити наш ескіз. Отже, додамо допоміжну точку до центру отвору. А після цього створимо з цієї точки відрізок під кутом 90 довжиною 25 мм, щоб було ось така, щоб була побудова. А після цього, як ми створили довжиною 25 мм, нам потрібно буде зробити наступне. У фронтальному виді, тобто у цьому. Потрібно зробити, задавши розмір максимальний та мінімальний 650 мм, тобто висота лампи. Потрібно буде 650 мм. Нам потрібно буде зробити наступне. Це 25. А ще якийсь елемент. От ось такий. Та відповідно. Нам потрібно буде керуватись. Ось такою схемою при побудові профілю для нашої лампи. Отже, необхідно буде додати відрізок 320 мм. Один. Тобто, наприклад,
ось цей елемент. Довжина потрібна бути 20 мм. Наприклад, щось ось таке. Та додати ось такий елемент, щоб загальна довжина цих елементів складала 650. 650. Ой. Ось у цьому елементі встановити задати розмір скруглення радіус 70. Радіус 70. Ось можна, можливо, проставити дальний розмір для цього 650. Ось таким чином майже, мабуть, відповідає дійсності, відповідає розмірам. Далі необхідно встановити кут між горизонталлю та ось цією планкою у 82 градуси. Ще одне скруглення потрібно зробити, радіус 25, ось тут. Ось таким чином. Якщо дивитись за посиланням по розмірам, ось тут був потрібен ще ось такий скруглення. Так. Кут. Що там ще треба буде робити? Нехай.
цього буде достатньо. Збережемо цей елемент в якості версія номер 3. Ось тут додаються ці версії до документа, тобто перша версія документа містила пустий простір, інша версія нижню підставку, третя версія ось цей профіль, який ми будемо використовувати. Для створення цього елементу. Отже, натиснемо Finish Sketch, завершити ескіз, та скористуємось командою Sweep. Для створення профілю нам необхідно вказати профіль. Профіль – це ось цей елемент. Тобто путь – цей елемент, а профіль, мабуть, буде ось ця. Ось це коло. Ось таким чином. Так. Усе, стрижень зроблено, можна натискати ОК.